Я знаю точно, что вот именно этот вирус, вот этот коронавирус, вот этот, он лечится очень легко с помощью имбиря. Если вы будете жевать имбирь и пить напиток куркуму, делать отвар куркумы, не сильно концентрирован, с медом, то вы никогда просто не заболеете этим вирусом. Автор цього відео Олег Торсунов – російський вчений з дуже сумнівною репутацією, який, за даними Віки Компромату, замішаний у сектантстві і шахрайстві та звинувачується у смерті людей. Проте це зовсім не завадило відео стати вірусним та моментально поширитися мережею. Люди у чудодійні властивості імбирю та лимону у боротьбі з коронавірусом повірили та стали масово їх скупляти. А коли є попит, інтерес у постачальників лише зростає, причому фінансовий. Тому і ціни стали відповідні. Імбир вартістю 1 800 гривень та лимони, за які треба було віддати, більше 120 гривень. Користувачі соцмереж ділилися світлинами шокуючих цін, а також мемами, які буквально заполонили інтернет. Тож, скільки наразі коштують лимони та імбир, та чи подешевшили, ми дізнавалися на центральному ринку. Імбір у нас була закупка 460 рублів, торгували 500 і більше. Значит, на сьогоднішній день ціна вже упала, тому що пішло тепло, і Китай вже коронавірус там немножко став, упав, немножко припав, і ціна стала вже 230 гривень. І тому зараз вже все, і лимон упали в ціні сьогоднішнього дня, вже 70 гривень закупка йде, і імбір 230. Так що все нормалізується, з Китаю пішли поставки, і все буде добре. Продавці зазначають, ще тиждень тому покупці змітали імбір та лимон буквально кілограмами, не дивлячись на ціни. Наразі попит на ці продукти також є. Проте у звичайній кількості без фанатизму. Також і лимон теж. Спочатку 150, зараз вже 70-80. За словами продавців, ціни наразі стабілізувалися. Ажіотаж знизився, вартість імбиру та лимонів відповідно теж. У підсумку хочемо відзначити, що користь від вживання цих продуктів дійсно є. І вони справді сприяють підвищенню імунітету. Проте від коронавірусу ні імбир, ні лимон, ні навіть куркума та чесник, на жаль, не вилікують. Ця інформація цілком та повністю є фейковою. Про інші популярні фейки, пов'язані з коронавірусом, які наразі найчастіше зустрічаються, ви можете дізнатися в наших наступних випусках новин. Тетяна Цуркан, Дмитро Каричебан для програми новин.